Дніпропетровщина стала першим в Україні регіоном, де відкрили офіс Державного агентства з ефективності та енергозбереження. Простими словами, тут надають консультації, як впровадити в свою справу енергоощадні технології та залучити для них фінансування. Надають підтримку громадам, фізичним та юридичним особам. Все для того, аби скоротити викиди парникових газів, так звану декарбонізацію. Офіс декарбонізації та енергоефективності покликаний допомогти органам місцевого самоврядування досягти національних цілей з енергоефективності відновлюваних джерел енергії, які прийняті Кабінетом міністрів України та одобрені і погоджені Євросоюзом. І в перший день роботи офісу працівників символічно прийняли в спільноту енергоефективності і пояснили головні принципи діяльності. Аналізується підхід, чи з енергоефективності виконані всі заходи, і тільки після цього можна запроваджувати відновлювальні джерела енергії. Очільники області кажуть, оскільки хочемо стати частиною Європейського Союзу, то маємо опанувати альтернативну енергетику та зменшити кількість шкідливих викидів у повітря. Для Дніпропетровщини, як великого промислового центру, вкрай важливо переналаштувати своє виробництво. В Європейському Союзі є так звані податки за вуглецевий слід, тобто за викиди вуглецю в повітря. Для розуміння, сьогодні в нашій державі цей податок складає 30 гривень за тонну викидів. В Європі він складає 80 євро за тонну. А отже, коли Україна вступить в Євросоюз, продукція наших промислових гігантів здорожчає і може втратити свою ринкову привабливість. Запобігти цьому й покликаний офіс декарбонізації. Олена Городецька, Сергій Гончар, новини 11 каналу.